500 тисяч громадян, які скористались правом безвізу. Тобто, маючи біометричний паспорт, якому немає візи. З червня минулого року до початку цього року така статистика велась в ручному режимі. При перетині державного кордону інспектор прикордонної служби відмічав для себе, чи є віза в паспорті, чи ні. Тому, звісно, що певна похибка могла бути. З січня цього року цей процес автоматизований на сьогоднішній день, і він автоматично відбувається в базі даних. Багато громадян України, в тому числі, можливо, і тут присутні, крім біометричного паспорта, мали візу в себе. Да? От. Але ці візи були річні, двох, чотирьох і п'яти. Закінчується термін, вже людям не потрібно цього робити. Тепер щодо повернення, непропуску і так далі, звідки ця статистика? На автомобільних залізничних пунктах пропуска у нас з нашими колегами запроваджена практика, що двічі на добу ми з ними звіряємо кількість провірених, пропущених, непропущених громадян, транспортних засобів. 44 тисячі непропущених нам надала агенція Frontex. Це прикордонна агенція, яка розбиває їх детально. Основні три причини, які назвав, це перевищення терміну перебування на території країн Європейського Союзу, про те, що вказало 90-180, да? Недостатність фінансового забезпечення. В авіаційних пунктах пропуска важче. Це питання, тому що повертається з країн Європейського Союзу. Якщо при перетині повернення в Україну громадянин України заявив, що отак і так мене повернули або мене пропустили з тої причини, то, звісно, це ми облікуємо. Але певний процент громадян, і я скажу, він достатньо великий, які просто не інформують про це, тому ми не можемо стверджувати, що в авіаційних пунктах пропуска от всі, які повернуті, вони нами зафіксовані.